Україна нині переживає один з найдраматичніших моментів у своїй історії, захищаючи власну незалежність і існування. І в цій ситуації для нас є корисним вивчення досвіду інших країн, які вже потрапляли у подібні ситуації. Історія знає багато війн, в яких невеличкі держави успішно захищалися від набагато сильніших і багатших агресорів. І досвід цих держав, вивчення факторів, які допомогли їм вистояти у боротьбі, є сьогодні дуже корисним для України. Згадаймо декілька таких конфліктів. У серпні 1939 року Радянський Союз уклав із Німеччиною договір про ненапад, відомий як Пакт Молотова-Ріббентропа, який передбачав розподіл Східної Європи між двома імперіями. Згідно з цим документом, Фінляндія мала дістатися Москві. Тож невдовзі після спільної із Німеччиною окупації Польщі 30 листопада 1939 року радянські війська численністю 500 000 солдатів вдерлися до Фінляндії. Одразу після того, як були захоплені перші прикордонні населені пункти, на цих територіях було створено так звану Фінляндську Демократичну Республіку. Її очолив маріонетковий уряд на чолі з комуністом Отто Кусіненом. СРСР негайно визнав цей уряд і зажадав передачі йому усієї влади у Фінляндії. За задумом Сталіна, операція з підкорення Фінляндії мала бути блискавичною і тривати кілька днів. Проте цього не сталося. Фіни, попри очікування, вчинили запеклий опір. І хоча армія крихітної Фінляндії нараховувала усього 120 тисяч осіб і відчувала гостру нестачу техніки і боєприпасів, зламати її оборону радянським військам одразу не вдалося. Світова громадськість була обурена нахабним нападом Радянського Союзу на незалежну країну. Більшість урядів висловили глибоку стурбованість і солідарність з Фінляндією і навіть виключили СРСР з Ліги націй, міжнародної організації попередниці ООН. Велика Британія і Франція обіцяли Фінляндії допомогти зброєю і прислати власні війська. Проте ці обіцянки залишилися невиконаними. Єдиною державою, яка надала реальну підтримку, виявилася фашистська Італія. Вона надіслала до Фінляндії гармати, які лишилися після Першої світової війни. На той час ця зброя вже була морально застарілою, проте за відсутністю інших варіантів фіни навчилися досить ефективно її використовувати. До лютого 1940 року Радянський Союз зрозумів, що Фінляндія не стане такою легкою здобиччю, як Польща, і вирішив, що час припинити війну. Уряд Кусінена розігнали і запропонували переговори законній владі. Фіни погодилися, оскільки людські і матеріальні ресурси країни були вкрай виснажені. Деяка затримка виникла через дії Британії та Франції, які переконували фінів продовжувати боротьбу. Прем'єр-міністр Франції Едуард Даладьє надіслав термінову телеграму, у якій було обіцяно, що якщо фіни протримаються до кінця березня, союзники надішлють 50 тисяч солдатів і 100 бомбардувальників. Це примусило Фінляндію протриматись іще тиждень, поки стало ясно, що ці обіцянки нічого не варті. Після цього фінська делегація таки відправилася до Москви, де був укладений договір, за яким Фінляндія втратила близько 9% своєї території та 20% промислового потенціалу. Пізніше, коли вибухнула радянсько-німецька війна, Фінляндія вирішила, що це вдала нагода для відновлення справедливості, і пішла у наступ. Російська пропаганда поширює версію, що вона вступила в союз із Німеччиною. Проте фіни рішуче це заперечують. Вони вважають, що вели свою власну війну за повернення окупованих Москвою територій. Вийшовши на довоєнний кордон, фінські війська зупинилися і далі не просувалися. Проте у 1944 році історія знову повернулася до фінів спиною. Червона армія, знявши блокаду із Ленінграда, почала наступ на Карельському перешийку. І фінляндський уряд, розуміючи, що цій загартованій роками війни і щедро озброєній армії він уже не зможе протистояти, був знову змушений благати про мир. Кінець кінцем Фінляндія повернулася до встановлених московським договором кордонів і погодилася виплати СРСР репарацій – $300 мільйонів. Знаходячись під постійною загрозою нового вторгнення, Фінляндія протягом повоєнних десятиліть проводила політику, яку пізніше почали називати фінляндизацією. Країна стала фактично васалом СРСР. Усю зовнішню політику і призначення членів уряду потрібно було узгоджувати з радянським посольством. Проте при цьому Фінляндія зуміла зберегти демократичне правління і ринкову економіку. Війна з СРСР стала тяжким випробуванням для фінського народу.
наслідки якого країна переживає дотепер. Головним фактором, який дозволив маленькій країні майже без сторонньої допомоги протистояти гігантській імперії, став надзвичайний рівень національної єдності, у результаті якого сформувалася сучасна фінська нація. Також війна переконала фінів у тому, що обіцянки допомоги з боку інших держав варті небагато. Тож, якщо хочеш зберегти незалежність, потрібно розраховувати на власні сили. Це усвідомлення стало потужною рушійною силою для радикальних економічних реформ, які зробили Фінляндію квітучою і високотехнологічною країною, здатною у тому числі забезпечити усім необхідним власну потужну армію. До речі, у нас є відео про те, як Фінляндія із колонії Росії перетворилася на технологічну державу. Корея під час Другої світової війни перебувала під японською окупацією, а після капітуляції Японії Радянський Союз та Сполучені Штати розділили її на зони окупації, межа між якими проходила по 38-й паралелі. У Північній Кореї СРСР привів до влади комуністичну диктатуру на чолі із Кім Ір Сеном, дідом нинішнього диктатора Кім Чен Іна. На півдні також виникла диктатура, тільки не комуністична, під проводом президента Лі Син Мана. Рівновага на півострові тривала недовго. Протягом кількох років Радянський Союз і Китай посилено озброювали північно-корейський режим і підбурювали його до агресії проти Південної Кореї, яка після виведення американських військ видавалася беззахисною. 25 червня 1950 року 75 тисяч північно-корейських солдатів пішли в наступ і дуже швидко завдали поразки армії Півдня, відтіснивши її на невеличкий плацдарм на південному кінці Корейського півострова. Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй засудила це вторгнення та ухвалила рішення про введення до Кореї міжнародного контингенту, який мав захистити Південну Корею. Сформувати і очолити війська було доручено Сполученим Штатам. Такого рішення вдалося добитися завдяки тому, що місце Китаю в Раді безпеки на той час посідав Тайвань, а радянський представник бойкотував засідання. Тож накласти вето на рішення Ради було нікому. Свої війська до Кореї надіслали 14 держав, серед яких були Австралія, Канада, Нова Зеландія, Велика Британія, Франція, Нідерланди, Туреччина, Колумбія, Ефіопія, Філіппіни, Таїланд. Проте основу контингенту, понад 90% його чисельності, склали американські війська, чисельність яких досягала 140 тисяч чоловік. У вересні 1950 року американський десант виселився в Інчхоні, неподалік від столиці Кореї Сеула, опинившись таким чином у тилу північно-корейської армії. Це стало початком стрімкого наступу сил Організації Об'єднаних Націй та Південної Кореї. Вони розгромили північно-корейські війська і звільнили територію півдня. Проте не спинилися на 38-й паралелі, а рушили на північ і вже незабаром досягли китайського кордону. Тут настала черга хвилюватися комуністичним покровителям Кім Ір Сена. Щоб врятувати його режим, китайська армія перетнула кордон і відкинула американські війська. Зрештою, у червні 1951 року лінія фронту стабілізувалася неподалік від 38-ї паралелі. 2 роки сторони постійно атакували одна одну. Проте добитися, скільки не було б значного просування, жодній з них не вдалося. Протягом війни американці доклали значних зусиль для навчання і озброєння південно-корейської армії. І ці зусилля не пропали марно. Протягом короткого часу чисельність військ досягла майже 360 тисяч осіб. І вже у 1952 році південно-корейська армія самостійно утримувала 3/4 лінії фронту. Тим часом в Америці зростало невдоволення затяжною війною без видимого результату. Тож у червні 1953 року Сполучені Штати разом із Північною Кореєю та Китаєм домовилися про перемир'я із зупинкою бойових дій на поточній лінії зіткнення. Південна Корея відмовилася підписати цей документ, проте була змушена під американським тиском його виконувати. Це перемир'я діє і до сьогодні. Згідно із ним, на лінії розмежування створено демілітаризовану зону завширшки 4 кілометри. Ця зона служить фактичним кордоном між двома корейськими державами.
Проте мирного договору між ними досі немає, тож офіційно Корейська війна є незавершеною. Тим часом Південна Корея стала однією з найбільш економічно розвинених країн світу, власницею потужного військово-промислового комплексу, який не тільки забезпечує потреби власної армії, але й робить Південну Корею одним з найбільших експортерів зброї. До Другої світової війни В'єтнам, Камбоджа і Лаос були колоніями Франції. Після поразки Франції ці території окупувала Японія. Коли ж капітулювала Японія, Франція зробила спробу відновити свою колоніальну імперію. Проте в'єтнамці повстали проти цього і після кількох років війни за підтримки СРСР та Китаю зуміли звільнити північну частину В'єтнаму. У результаті в 1954 році країну, подібно до Кореї, було поділено по 17-й паралелі. На півночі запанував комуністичний режим, керований Хо Ши Міном, а на півдні – антикомуністична диктатура президента Нго Дінь Д'єма. Комуністи півночі не бажали миритися з існуванням Південного В'єтнаму і, маючи необмежене постачання зброї із Радянського Союзу та Китаю, не припиняли спроб об'єднати країну під своєю владою. Цим намірам сприяло те, що політичний режим Південного В'єтнаму не мав особливу популярність серед власного народу. Це була жорстка диктатура, яка вирізнялася надзвичайним рівнем корупції. Родичі і друзі Нго Дінь Д'єма очолювали органи державної влади і створили розгалуджену систему вимагання, торгівлі посадами і контрабанди. Користуючись вітчизняною термінологією, родина президента міцно сиділа на потоках. До того ж, Нго Дінь Д'єм не вигадав нічого розумнішого, ніж почати насаджувати християнство в країні, населеній переважно буддистами, що відштовхнуло від нього значну частину населення. Водночас, усі незгодні із політикою режиму буддистські священники і активісти, комуністи, національні меншини піддавалися жорстким репресіям. Сотні тисяч людей опинилися у в'єтнамському аналогу ГУЛАГу. При цьому найважливіші економічні реформи, у першу чергу аграрна, не провелися, що створило сприятливий ґрунт для комуністичної пропаганди. У результаті у Південному В'єтнамі сформувався потужний прокомуністичний партизанський рух, відомий як В'єтконг. А завдяки щедрому постачанню радянської і китайської зброї він набрав такої сили, що контролював цілі регіони Південного В'єтнаму. Тим часом Сполучені Штати були не на жарт стурбовані стрімким поширенням впливу комунізму. Намагаючись протистояти радянській експансії, американці зазнавали поразки за поразкою. Побудова Берлінської стіни, комуністичне повстання у Лаосі, невдала висадка десанту на Кубі. Усе це переконало президента Джона Кеннеді у тому, що час сказати «годі» і зупинити розповзання комунізму по планеті. Місцем для цього було обрано Південний В'єтнам. Спочатку туди направили декілька сотень американських радників, які допомагали навчати армію та організовувати інформаційні кампанії проти комуністів. Але скоро стало ясно, що цього недостатньо, і до 1962 року їх кількість зросла уже до 6 тисяч. Кінець кінцем, переконавшись, що Південний В'єтнам не здатен чинити опір півночі, В'єтконгу і їхнім покровителям у Москві і Пекіні, американці вирішили втрутитися. В 1964 році почалися бомбардування В'єтнаму і Лаосу. На ці країни було скинуто понад 2 мільйони тонн бомб. Більше, ніж усіма сторонами за час Другої світової війни. А у 1965 році до В'єтнаму прибули перші підрозділи американської морської піхоти. Скоро вони запросили підкріплення, і військовий контингент почав стрімко зростати. До 1969 року його чисельність досягла 500 000 військових. Проте досягти рішучої перемоги американцям так і не вдалося. Пропаганда переконала багатьох в'єтнамців в тому, що вони борються не за комунізм, а проти колоніалізму. Тож, попри величезні втрати, ряди В'єтконгу постійно поповнювалися.
Натомість у Сполучених Штатах зростали антивоєнні протести, і кінець кінцем президент Ніксон вирішив, що війна занадто дорого обходиться і час із неї виходити. У 1973 році Сполучені Штати за спиною південно-в'єтнамського уряду уклали угоду із Північним В'єтнамом, згідно з якою залишався кордон по 17-й паралелі, а американські війська виводилися із країни. Після цього Південний В'єтнам проіснував тільки 2 роки. У березні 1975 року Північно-в'єтнамська армія перетнула 17-ту паралель. Вона швидко розгромила дбайливо навчену і оснащену американцями армію. І вже за кілька тижнів комуністичні війська вступили до Сайгону. Південний В'єтнам припинив існування. Між війнами у В'єтнамі і Кореї є багато подібності. Історики класифікують їх як типові конфлікти холодної війни, у яких наддержави, уникаючи прямих зіткнень між собою, мірялися силами, втручаючись у війни в інших країнах. І Корея, і В'єтнам були розділені на 2 частини. На півночі кожної країни запанували комуністичні диктатури, підтримані Радянським Союзом. На півдні – диктатури, які тяжіли до західного світу. В обидвох випадках комуністи не змогли утриматися у відведених їм кордонах і напали на південну половину. Сполучені Штати підтримали некомуністичні режими, причому не обмежилися матеріальною допомогою, а направили власні війська. І в обох випадках, коли суспільна думка в Америці змінилася, вона без особливих вагань уклала перемир'я і покинула поле бою, незважаючи на протести своїх союзників і полишивши їх самостійно розв'язувати свої проблеми, довівши таким чином, що США є потужним, але не завжди надійним союзником. Проте, попри схожий перебіг, остаточні результати цих війн виявилися протилежними. Південний В'єтнам після відходу американців швидко і безславно закінчив своє існування. Південна ж Корея не тільки вистояла, але й зуміла побудувати одну з найбільш процвітаючих економік у світі. Основна причина такої радикальної різниці перебуває усередині кожної країни. Південно-в'єтнамська влада відрізнялася винятково високим рівнем корупції і некомпетентності. Вона не зуміла провести реформи і розколювала суспільство. Усе це сприяло зростанню партизанського руху В'єтконгу, який уряд не здатний був ні придушити, ні залучити на свій бік. Армія, як невідчужна частина суспільства, потерпала від корупції та масового дезертирства. Тож, коли північно-в'єтнамські війська пішли в останній наступ, вона дуже швидко розбіглася. Уряд Південної Кореї був ефективнішим. Він не настільки був вражений корупцією, і йому вдалося зберегти національну єдність. Завдяки цьому спроби СРСР створити комуністичний партизанський рух були невдалими. Армія мала високий бойовий дух і чинила упертий спротив окупантам. А отримавши американську зброю, швидко вчилася і незабаром перетворилася на силу, здатну самостійно захистити свою країну. Крім того, на відміну від в'єтнамського, корейський уряд провів успішні економічні реформи, завдяки яким із початку 1960-х років почалося бурхливе економічне зростання Південної Кореї. Після об'єднання країни біди В'єтнаму не закінчилися. Остаточно перемігши разом так званих американських імперіалістів, братські комуністичні країни взялися з'ясовувати стосунки між собою. У кінці 70-х років минулого століття зіпсувалися стосунки між Радянським Союзом і Китаєм. Тож, як це завжди буває при розлученнях, спільні друзі мали обрати когось із пари. В'єтнам і Камбоджа зробили різний вибір. В'єтнам став сателітом Радянського Союзу, а Камбоджа обрала дружбу з Китаєм і почала здійснювати набіги на прикордонні райони В'єтнаму, які вона вважала історичними кхмерськими землями. Врешті терпець в'єтнамського уряду увірвався. 25 грудня 1978 року його війська перетнули кордон, завдавши ніщівної поразки армії Червоних Хмерів. І уже через 2 тижні, 7 січня 1979 року, крокували вулицями камбоджійської столиці Пномпеня. Залишилося з'ясувати, як поставиться до знищення свого сателіта Китай, і відповідь не забарилася.
Трохи більше, ніж через місяць, 15 лютого 1979 року, Пекін оголосив про денонсацію 30-річного договору про дружбу з В'єтнамом і заявив, що має намір провчити його за напад на Камбоджу. А уже з 17 лютого 200-тисячна китайська армія вдерлася на територію В'єтнаму. Розрахунок китайців на швидку перемогу базувався на тому, що у цей момент більша частина в'єтнамської армії перебувала у Камбоджі. Тож потужній армії вторгнення протистояли усього близько 20 тисяч бійців прикордонних військ та територіальної самооборони. Проте китайське командування не врахувало того, що в'єтнамські резервісти були переважно не звичайними цивільними, а досвідченими ветеранами в'єтнамської війни. Тож їхній спротив погано навчаній і оснащеній китайській армії виявився набагато сильнішим, ніж очікувалося. Китайське командування у ході наступу обрало тактику м'ясних штурмів і випаленої землі. Армія вторгнення котилася по в'єтнамській території, руйнуючи усе на своєму шляху. В'єтнамці ж, маючи колосальний військовий досвід і більш сучасну військову техніку, переважно радянського виробництва, уміло використовували артилерію для розстрілу неповоротких китайських колон і швидкі рейди у тил китайських військ. Зрештою, наступ, який задумувався як бліцкриг, забуксував. Китайцям вдалося із величезними втратами захопити декілька прикордонних міст, практично зрівнявши їх із землею. Проте у жодному місці фронту вони не змогли просунутися далі, ніж на 40 кілометрів. Тим часом в'єтнамський уряд терміново перекидав до північного кордону бойові частини, а 5 березня оголосив загальну мобілізацію. І того ж дня китайське керівництво, яке перед тим заявляло, що в'єтнамська армія розгромлена і шлях до Ханої відкритий, різко змінила свою позицію і оголосило, що китайська армія повертається додому, після чого протягом 10 днів війська були виведені з території В'єтнаму. Головна мета Китаю – примусити В'єтнам вийти з Камбоджі – досягнута не була. Одночасно війна показала В'єтнаму, що Радянський Союз є ще менш надійним союзником, ніж Сполучені Штати. Китай очікував силової реакції СРСР і про всяк випадок розмістив на північному кордоні 1,5-мільйонну армію. Проте, хоча СРСР та В'єтнам були пов'язані договором про взаємну оборону, Москва вирішила не втручатися у конфлікт і обмежилась тільки постачанням зброї. Це переконало в'єтнамський уряд в тому, що покладатися на захист союзників – марна справа, і в майбутньому доведеться обходитися власними силами. Тому невдовзі В'єтнам відмовився від ортодоксального комунізму, запровадив приватну власність і ринкові відносини. Це дозволило вивільнити приватну ініціативу і залучити в країну інвестиції, завдяки чому В'єтнам сьогодні є однією з найбільш динамічних економік світу. А про це у нас є окреме відео. Ще одна країна, якій доводиться виживати у ворожому оточенні – Ізраїль. Оголосивши незалежність 14 травня 1948 року, він уже наступного дня був змушений захищатися від спільної інтервенції кількох арабських країн – Єгипту, Йорданії, Іраку, Сирії та Лівану. Тоді Ізраїль зумів захистити себе, проте це не принесло в країну миру. Протягом наступних десятиліть він регулярно зазнавав нових нападів, через що мусив перетворитися на військовий табір у стані постійної бойової готовності. Зараз Ізраїль веде чергову війну, яка почалася 7 жовтня 2023 року із нападу терористів Хамасу на мирних ізраїльських громадян. Звичайно, вистояти протягом кількох десятиліть у боротьбі з набагато чисельнішими противниками маленька держава не могла без повної мобілізації власних можливостей і зовнішньої допомоги. Ізраїлю пощастило, і з моменту заснування держави і до нинішнього дня він має союзника в особі Сполучених Штатів. Америка першою з країн світу визнала незалежність держави Ізраїль у той же день, коли її проголосили, і протягом наступних років незмінно її підтримувала. Початково американська допомога надавалася Ізраїлю з розрахунком на підтримання балансу сил на Близькому Сході, так що жодна із країн не мала значної переваги над іншими. А вже із початку 70-х років минулого століття американська адміністрація президента Картера дійшла висновку, що Ізраїль здатний бути не лише регіональною потугою, але й учасником геополітики, дієвою перешкодою для радянської експансії. Ця позиція була підтримана і наступними президентами.
Балотуючись у кінці 70-х років на найвищу посаду, Рональд Рейган, майбутній переможець у холодній війні, говорив: лише повністю усвідомивши критичну роль, яку держава Ізраїль відіграє у наших стратегічних розрахунках, ми можемо закласти основу для зриву планів Москви щодо територій та ресурсів, життєво важливих для нашої безпеки та нашого національного добробуту. У результаті сформувалася система близької взаємодії двох держав у всіх сферах: політичній, економічній, військовій, науковій, культурній тощо. Статус основного союзника США поза НАТО дозволяє Ізраїлю у першочерговому порядку отримувати найсучасніші зразки американської зброї. Зокрема, зараз він закуповує найсучасніші винищувачі F-35. Ізраїль є найбільшим отримувачем американської допомоги. За роки свого існування він отримав зброю на понад 117 мільярдів доларів. Крім того, майже 10 мільярдів доларів Сполучені Штати надали на розвиток протиповітряної оборони країни. Зокрема, на розробку системи «Залізний купол». На сьогодні між Ізраїлем і США діє угода, за якою Ізраїль щорічно отримує військову допомогу на суму 3,3 мільярда доларів та 500 мільйонів доларів на розвиток систем протиракетної оборони. Проте ізраїльтяни ніколи не думали покладатися у справах захисту лише на союзника. Країна із самого початку свого існування будувала ефективну модель ринкової економіки. І сьогодні Ізраїль є найбільш розвиненою країною на Близькому Сході. При цьому в нагоді також стала економічна підтримка з боку Сполучених Штатів. Наприклад, свою першу угоду про вільну торгівлю США уклали саме з Ізраїлем. І ще до того, як подібні угоди були підписані з найближчими сусідами – Канадою і Мексикою. Крім того, Ізраїль при потребі отримував і пряму фінансову допомогу, яка за роки його незалежності склала 34,3 мільярда доларів. Є думка, що вражаючі успіхи Ізраїлю – це винятково результат потужних фінансових вливань з боку США. У ті часи спроможність соціалістично-популістських урядів Ізраїлю була надзвичайно низькою, і невідомо, що б сталося із країною без економічної та військової допомоги США. Проте, декілька десятиріч після проголошення незалежності та коли різноманітні загрози послабшали, США під керівництвом президента Рональда Рейгана, відомого своїми ліберальними поглядами, дали Ізраїлю зрозуміти, що вони не збираються підтримувати його згубну економічну політику і надалі. Відтоді бере свій початок потужне економічне зростання Ізраїлю. Керівництво країни на чолі з прем'єр-міністром Шимоном Пересом та міністром фінансів Іцхаком Модагі прийшли до усвідомлення, що допомога з-за кордону має короткотерміновий характер і не може замінити структурні перетворення. Тоді країна відмовилася від соціального популізму і перейшла до ліберального шляху. Ключові зміни в ізраїльській соціально-економічній політиці. Податкова система має не тільки справно наповнювати бюджет, а ще й йти на користь економіці країни та поліпшувати місцевий інвестиційний клімат. Вести бізнес має бути просто та вигідно. Друге – це те, що держава повинна ділити обов'язки із соціального захисту із роботодавцями та самими громадянами. Для цього доцільно запровадити обов'язкове та добровільне пенсійне та медичне страхування. По-третє, успішна наукова та інноваційна діяльність – це запорука національної конкурентноспроможності і довготермінового зростання. У сфері науки та інновацій конче потрібні конкуренція та тісний зв'язок із виробництвом. Малі, середні, нетипові підприємства мають великий потенціал для покращення життя людей та економіки в цілому. Для них потрібно усунути труднощі при вході на ринок та надмірні регуляції. Докладніше про ізраїльський досвід ми розповіли в окремому відео. Після розпаду Югославії Боснія і Герцеговина негайно стала предметом зазіхань з боку сусідів. Підґрунтям для цього стала етнічна строкатість республіки, у якій жоден етнос не має абсолютної більшості. На момент здобуття незалежності боснійці-мусульмани становили 44% населення, серби – 31%, а хорвати – 17%. Користуючись цим, Сербія і Хорватія утворили на території Боснії народні республіки під своїм протекторатом. На заселених переважно сербами територіях проголосили Республіку Сербську. Хорвати утворили Республіку Герцег-Боснія, боснійці ж відстоювали єдину Республіку Боснія і Герцеговина. Ці три утворення із 1992 року вели війну між собою.
Бойові дії супроводжувалися масовими етнічними чистками, у ході яких представники національності, яка захопила певну територію, виганяли з неї або знищували представників двох інших. Перевага була на боці сербів, які використовували підтримку Сербії та Росії, а також ресурсами колишньої єдиної югославської армії. Це примусило боснійців і хорватів об'єднатися для боротьби проти спільного ворога. ООН для захисту мусульманського населення запровадила в Боснії так звані безпечні зони, де розмістилися міжнародні миротворці. Проте серби, розуміючи нездатність Організації Об'єднаних Націй до рішучих дій, проігнорували ці заходи. Їхні війська під командуванням генерала Радко Младича безперешкодно зайшли в безпечну зону в Сребрениці та вбили там усе чоловіче населення, близько 7 тисяч чоловіків, а жінок вигнали з міста. Миротворці спостерігали за різаниною, не втручаючись. Влітку 1995 року до справи розв'язання конфлікту під'єднався блок НАТО. Сербську армію попередили про неприпустимість атак на безпечні зони. Проте вони, гадаючи, що ціна цих попереджень така ж, як і постанов Організації Об'єднаних Націй, негайно розпочинали наступ на декількох напрямках. У цей момент НАТО не побоялося ескалації та привело в дію власні погрози. Командування Альянсу розпочало операцію «Навмисна сила». Протягом 3 тижнів із 30 серпня до 20 вересня 1995 року військові літаки скинули на позиції боснійських сербів 1026 бомб, вразивши 338 цілей. Навмисна сила справила на агресора належне враження. Серби негайно погодилися на припинення вогню і усілися за стіл переговорів. До кінця 1995 року були укладені так звані Дейтонські мирні угоди, які визначили структуру влади в Боснії та Герцеговині. Зараз ця держава складається з Федерації Боснії і Герцеговини, яка об'єднує боснійців і хорватів, і Республіки Сербської. Усі 3 народи мають квоти в центральних органах влади, а нагляд за виконанням Дейтонської угоди здійснює Верховний представник щодо Боснії і Герцеговини, посадова особа, яка призначається коаліцією із 55 країн-гарантів миру у Боснії, до числа яких входить і Україна. Наразі цю посаду обіймає німецький політик Крістіан Шмідт. Фактично, Дейтонські угоди не закінчили війну у Боснії і Герцеговині, а лише зупинили її без розв'язання проблем, які її спричинили. Населення країни лишається розколотим на 3 спільноти, які вороже ставляться одне до одного. По суті, мир тримається на загрозі застосування сили з боку інших країн. І якщо хватка міжнародної спільноти ослабне, боснійці, хорвати і серби скоріш за все повернуться до з'ясування стосунків між собою. Розкол у суспільстві робить практично неможливими ефективні реформи, через що боснійська економіка відверто буксує. ВВП країни на душу населення лише незначним чином перевищує український. Та і то тільки тому, що російське вторгнення призвело до різкого падіння вітчизняної економіки. А от Хорватія, яка також була частиною Югославії і мала подібні стартові умови, обігнала Боснію більш ніж удвічі. ВВП Хорватії на душу населення склав 45,6 тисячі доларів, тоді як у Боснії 22,4 тисячі. Досвід цих і багатьох інших війн показує, що найважливішими факторами, які дають країні можливість захистити себе від нападу сильнішого ворога, а згодом зберегти державність, є національна єдність і розвинена економіка. Допомога союзників є важливою і бажаною обставиною, проте надто ненадійною для того, щоб на неї покладатися. Південний В'єтнам, який не зумів об'єднатися заради свого суверенітету і власного проєкту майбутнього, зазнав безславної поразки. Ані півмільйонне американське військо, ані гори зброї, ані багатомільярдна допомога не змогли відвернути неминучого кінця. Також не виглядають райдужними перспективи Боснії і Герцеговини, населення якої розколоте на 3 частини і не знайшло сенсу в існуванні спільної держави. Через це її єдність підтримується переважно зусиллями інших країн. Ті ж країни, які, об'єднавшись, зуміли себе захистити, водночас усвідомили, що убезпечити себе від нових нападів вони можуть лише самостійно забезпечивши власну оборону.
Попри вороже оточення і постійний зовнішній тиск, Фінляндія, Ізраїль, Південна Корея зуміли побудувати квітучі економіки, здатні забезпечити фінанси і технології, необхідні для підтримання високого рівня обороноздатності. В'єтнам, хоч і не зумів відмовитися від комуністичного правління, також усвідомив, що вижити поряд із Китаєм, що стрімко розвивається, він зможе лише за умови побудови міцної економіки. Тож, за прикладом Китаю, керівництво країни вбудувало в комуністичну диктатуру елементи ринкової економіки, що дало країні поштовх до розвитку. Приклад цих країн є дуже важливим для України, яка опинилася в складнішій ситуації, ніж більшість із них. Жоден із союзників не погодився надати їй допомогу на полі бою, як це зробили Сполучені Штати у Південній Кореї і Південному В'єтнамі. І НАТО не втрутилося для зупинки агресора, як воно це зробило в Боснії та Герцеговині. Фінляндії і В'єтнаму, які зазнали нападу із боку Радянського Союзу та Китаю, пощастило, що агресори, керуючись власними міркуваннями, вирішили не втягуватися у тривалу війну на виснаження і досить швидко погодилися на припинення війни. Найближчим до нас є досвід Ізраїлю. Він, хоч і отримує значну військову і економічну підтримку, тривалий час самостійно протистоїть набагато численнішому ворогу, який не визнає його право на існування. І цей досвід показує, що для успішного і тривалого протистояння абсолютно необхідними є розвинена економіка і потужний військово-промисловий комплекс. Проте, хоча у відповідь на російську агресію українці виявили гідну захвату національну солідарність і волю до спротиву, економічні успіхи нашої країни не вражають. До нинішнього часу нівелювати слабкість вітчизняної економіки допомагала іноземна фінансова допомога. Завдяки їй уряду вдавалося профінансувати воєнні і соціальні видатки, втримати курс національної валюти і прийнятний рівень інфляції. Тож українська влада 3 роки не надто переймалася питаннями стимулювання економіки, покладаючись на те, що партнери покриють брак коштів. Проте, як колись Фінляндія, Корея і В'єтнам, ми зараз переконуємося, що союзники є досить непевною опцією. Вже в наступному році через позицію нової американської адміністрації потік іноземної допомоги може значно зменшитися. Європейський Союз вже у червні зупинив режим торговельного безвізу для українських товарів, запроваджений після повномасштабного вторгнення, що може призвести до скорочення експортних надходжень на $3,5 мільярди. У результаті навантаження на державний бюджет України значно збільшиться, і країна відчує наслідки того, що протягом останніх років змарнувала можливість проведення реформ, які могли зміцнити економіку. Ми разом із найкращими експертами України та Європи підготували звіт «Економічні пріоритети для повоєнної України», в якому розписали докладний і покроковий план реформ. Першочергове, що нам треба зробити, це судова реформа та впровадження верховенства права. Це коли кожен підприємець зможе захистити право власності в суді. Як це зробити? Докладно роз'яснили у відео, чому в Україні не працюють суди і як це виправити. По-друге, скасувати презумпцію винуватості платника податків. Це коли підприємець повинен податковій і митниці доводити, що він не порушував закон, а не навпаки. Фіскали мають у суді доводити винуватість бізнесу. Про це теж є докладне відео. По-третє, скорочувати державні видатки, або, як це ще називають, перерозподіл ВВП державою. Ой, ні, це не те, що ви подумали про скорочення армії чи НУШ, або урізання зарплат і пенсій депутатам, суддям і прокурорам. Це урізання соціальних видатків, стипендій, виплат, занижені тарифи на газ та електроенергію. І, зрештою, зменшення витрат на утримання солідарної пенсійної системи, тобто пенсіонерів, і підвищення пенсійного віку також. Боже, ми це вголос сказали? Тобто, справжні реформи в Україні – це не про популістичне гасло «треба просто менше красти», а складніші і непопулярні кроки. А тепер іще більш неприємне, що хочемо сказати. І це стосується усіх, у тому числі вас, хто нас зараз дивиться. Особиста відповідальність за зміни в країні. Цілком реальна ситуація на основі нашого багатостраждального реформаторського досвіду. Чому зміни не рухаються швидше, ніж нам би хотілося?
Усі згодні, що залучення іноземних інвесторів – це критична умова для швидкого розвитку та зростання. Усі бізнеси вказують приєднання до електромереж. Наприклад, у полі побудувати завод і провести до нього живлення. Це як вузьке місце для інвестицій. Номінально влада за те, щоб розв'язати питання. В реальності, як власники мереж, обленерго, так і бізнес не зацікавлені у тому, щоб цей бар'єр прибрати. Бізнес, тому що вони давно облаштували свої тіньові відносини із мережами та знають, що іноземці такого робити не можуть. Платити хабарі за приєднання, і це їхній прихований козир у боротьбі з чужинцями. Мережі таким чином годують своїх і розбудовуються. А державі це вигідно, бо в умовах низького тарифу на електроенергію для населення це спосіб задобрити мережі. Де тут зацікавлена сторона, яка готова видати ресурс за виправлення проблеми? Іноземні інвестори? Та їм байдуже. Вони в Африку інвестують чи в Мексику, Польща, є інші країни Східної Європи. Програє український громадянин, який навіть не усвідомлює, де його пограбували. В якості ілюстрації наша інфографіка 2015 року на основі наших досліджень, як виправити корупційний компонент у підключенні до електромереж. На жаль, тоді фінансування USAID закінчилося. Ми пішли по бізнесах шукати ресурси на подальше розв'язання питання. А нам бізнес у відповідь: підіть до USAID і візьміть грант. Коли в Україні будуть швидкі зміни? Коли за них будуть платити українці, прості громадяни, бізнес тощо. Як це здійснити на практиці? Жертвувати свої гривні організаціям, які займаються впровадженням змін. Самим створювати такі організації, ставати волонтерами таких організацій – це не унікальний шлях. Його проходили Сполучені Штати, Канада, країни Північної Європи тощо. Все інше – це плач Ярославни і перекладання відповідальності з себе на інших. Вибачте, простих відповідей на складні запитання у нас для вас немає. Друзі, 70% наших глядачів не підписані на наш YouTube канал. Ви допоможете у поширенні економічної свободи в Україні вашою підпискою на ціну держави, лайком цього відео та коментарем під ним. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.